Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. Не допустити федералізації України та виборів на окупованих територіях під час переговорів у нормандському форматі. З такою заявою сьогодні до президента України та Верховної Ради звернулися представники 6 депутатських фракцій Тернопільської облради. На засідання не прийшли представники фракції Народного контролю та УКРОПу. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, вони підпишуть звернення пізніше. Більше про це дивіться далі. На засідання прийшли представники фракцій облради від «Свободи», «Самопомочі», «Батьківщини», «Громадянської позиції», «Радикальної партії Олега Ляшка» та «Солідарності». Голова обласної ради Віктор Овчарук зачитав текст звернення. Жодних компромісів щодо унітарності держави, ніякої федералізації, жодних компромісів щодо європейського та євроатлантичного курсу, жодних політичних дій, зокрема виборів на нині окупованих територіях Донбасу, до виконання умов безпеки і деокупації, зокрема виведення російських військ, роззброєння незаконних збройних формувань, встановлення контролю за державним кордоном. Жодних компромісів щодо деокупації та повернення Криму України, жодного припинення міжнародного судового процесу проти Росії. Керівники депутатських фракцій облради прокоментували це звернення. Ми продовжуємо надалі стояти на тому, що ми, як кажуть, душу і тіло положимо для того, щоб зберегти Україну, для того, щоб вона була цілісною, і жодних кроків на домовленість з окупантами не можемо йти. Радикальна фракція Олега Ляшка теж буде підтримувати це звернення. Ми будемо одноголосно голосувати за це звернення. Найближчим часом буде зустріч в нормандському форматі, яка на наші побоювання буде проходити в співвідношенні нерівному і невигідному для України. Боюсь, що це буде співвідношення один проти трьох. Думаю, що і Європа буде в якійсь мірі тиснути на президента України з метою швидшого закінчення війни, але не враховуючи при цьому національних інтересів України. І ця заява повинна додати рішучості президенту України. Ми завжди виступали і завжди виступаємо і будемо виступати за те, що Україна є унітарна держава, ніякої федералізації, ніякої преференції якимось територіям і ніяких перемовин з ворогом. Ми всі чітко розуміємо, що це є формат «наш ворог», Російська Федерація, їхні бізнес-партнери в Європі, Німеччина і Франція проти України. І ці всі процеси і розмови – це є процеси здачі національних інтересів і умиротворення України, щоб ми не відстоювали свої національні інтереси і не вели до переможного кінця священну війну за свою землю проти нашого одвічного ворога. Так само ми не очікуємо нічого доброго від зустрічі в нормандському форматі 9 грудня в Парижі. Ми розуміємо, що Україні готують пастку, і ми б дуже не хотіли, щоб керівництво нашої держави в цю пастку попало. Спроба надати особливий статус окупованим територіям, провести амністію бойовикам, котрі вбили понад 13 тисяч цивільних і військових в Україні, провести місцеві вибори, в такий спосіб легітимізувати, по суті, наявні там терористичні організації, а надалі провести дострокові вибори до парламенту на цій території, які за рахунок тих виборців провести до українського парламенту тих депутатів, котрі будуть стояти на позиціях Єдиної Росії. Для нас це принципово недопустима позиція. Представники 6 депутатських фракцій Тернопільської облради підписали звернення. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, зустріч лідерів держав в нормандському форматі запланували на 9 грудня 2019 року в Парижі. Про це повідомили в Офісі президента України. Це зустріч президентів України, Франції, Росії та Німеччини. Метою зустрічі є нова послідовність виконання Мінських угод і врегулювання конфлікту на Донбасі. Безстрокова акція «Ні розпродажу України» від ранку триває біля Верховної Ради. Сюди приїхали аграрії з різних областей України. Були й представники Національного корпусу та «Свободи». Учасники акції поставили біля парламенту намети. Тим часом в залі засідань Верховної Ради тривають парламентські слухання щодо земельної реформи в Україні.
Нормальна робота ринку землі принесе лише за 3 місяці наступного року близько 9 мільярдів додаткових гривень росту ВВП, за нашими оцінками, що складе близько 0,23% до загального зростання. У 2021 році таке зростання очікується на рівні додаткових 30 мільярдів гривень і відповідно плюс 0,83% зростання ВВП. Скасування мораторію – це не лише про доходи в кишені українців, це і про зменшення шкоди від його існування. Зараз у Києві біля Верховної Ради знаходяться також аграрії з Тернопільщини, серед них Марія Горбаль, з якою ми поспілкувалися телефоном. Сьогодні під Верховну Раду в обід привезли з всіх куточків України землю в мішках, висипали перед площею, посадили тую. Тому що якщо депутатам від «Слуги народу» бракує ще землі, то вирішили всі скинутися і привезти. Почалися слухання, почав виступати міністр Мілованов, потім Сольський, потім Лещенко. Звичайно, їхні слова ті самі, що весь час були, про те саме, що ми привикли сьогодні чути з екранів телевізорів, як підніметься ВВП і як сьогодні мудро і добре можна продати. В такому дусі ще парламентські слухання такі, як мають бути, щоб простий фермер задав питання, як воно буде сьогодні працювати, що поки що немає. Нагадаю, 13 листопада Верховна Рада погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. За нього проголосували 240 депутатів, з них 227 з фракції «Слуги народу», ще 13 – позафракційні. У той же день біля Ради мітингували аграрії. На фото ви бачите, як це було. Вони протестували проти законопроєкту про продаж сільськогосподарської землі. Учасники акції принесли труну зі свинею, прийшли з плакатами «Ні розпродажу України, ні продажу землі олігархам». Загалом, участь в акції тоді взяли близько 5 тисяч людей. Про це повідомив учасник мітингу Остап Стахів. І ще раніше, 11 листопада, президент України Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, питання про те, чи іноземці зможуть купувати землю, винесуть на всеукраїнський референдум. Зазначу, згідно проєктом, купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані продати її впродовж року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами, та інші держави до 2024 року купувати землю не можуть. 755 тернополянок скористалися акцією «Місяць жіночого здоров'я», яка завершилася сьогодні. За цей час за умовами акції у гінекологів обстежилися 116 жінок у лікувально-діагностичному центрі, 324 – у філії жіночої консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні на вулиці Замковій і ще 315 – у жіночій консультації, що на вулиці Копчинського. Про це повідомила заступниця начальника відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення міськради Ольга Ярмоленко. В одному із медзакладів, де оглядали учасниць акції, побувала наша знімальна група. Ми знаходимося у жіночій консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні. За словами завідувачки Галини Колочун, сьогодні тут за умовами акції «Місяць жіночого здоров'я» оглянули 28 жінок. У цій жіночій консультації учасниць акції оглядали 14 лікарів. Одна із них – Оксана Ясеник. Сьогодні за прийом з флаєрами було 8 чоловік. Трьох з них необхідно було обстежувати на УЗД. В одної жінки ми виявили фіброміому матки, в двох жінок – вагініт. Одній жінці необхідно було обстеження, і ми її взяли загальний аналіз крові. Результат, звичайно, буде з понеділка. Ми жінці продовжимо лікування при потребі. З них було дві жінки, котрі регулярно до нас приходять, а шість жінок дуже вдало ми сьогодні обстежили, бо вони вже давно були в лікарі. Завідувачка жіночої консультації 2-ї Тернопільської міської лікарні Галина Колочун каже, на огляду гінекологів за період акції найбільше жінок звернулося учора. Їх було 38. Галина Колочун розповіла про результати обстежень учасниць акції «Місяць жіночого здоров'я». За цей час виявлено досить таки суттєвий відсоток фіброміом у пацієнток, кіст яйників, аденоміозів, патології шийки матки. Це таке досить суттєво. Такі як запальні процеси, вагініти, кольпіти – це також суттєвий відсоток. Патології молочної залози. Ці пацієнти відразу ж скеровані і на дообстеження. З жінками, які прийшли на огляд до лікарів, нам поспілкуватися не вдалося. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, під час акції протягом місяця з 8 до 12 години жінки отримували флаєри, за якими могли безкоштовно отримати гінекологічні набори для огляду та без черги обстежитися у гінеколога. Акція тривала з 4 листопада до 4 грудня. За її словами, ініціаторки, депутатки Тернопільської міськради Наталія Шулемійчук, на проект з міського бюджету депутати виділили 50 тисяч гривень. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!